Село Добра на Черкащині. Тут на околиці живе багатодітна сім'я, голова якої приніс додому рушницю й пістолет. Ну, чоловік після того прийшов та й собі купив. Мало тут буває, хто ходить. Ніхто й уявити не міг, до чого призведеться небезпечна покупка. Сусіди ще навіть жартували. Він то бігав тут із оружієм і приходив до мене, каже, що ти вже хочеш бабу вбити. Не до жартів стало, коли зброю без дозволу взяв 9-річний син. Він збирався стріляти по мішенях, але поцілив просто в старшу сестру, 10-річну Ангеліну. Поранену дівчинку одразу госпіталізували в обласну лікарню. З плеча попало, а пішов сюди в шию. Ти злякалася тоді? За словами лікарів, дитину врятувало справжнє диво. Якби куля влучила у сонну артерію, смерть настала б миттєво. Ну, їй пощастило, тому що, ви знаєте, це життєво важливі органи, це і очі, це сосуди. Якщо попаде крупний сосуд, а там їх дуже багато, то на собі, звісно, кровотеча і може бути привести до того, що, ви знаєте, смерті. Та ситуація навіть зараз непроста. Медики не наважуються виймати кулю, і шматок заліза може залишитися в шийному хребці дитини на все життя. Питання стоїть після консультації із нейрохірургами, буде вирішитися питання, чи доцільно оперувати, чи може не потрібно. Тому що там знаходяться сосуди, нерви, це шейний відділ, тому що може бути таке, що і цю пульку можна знайти. Як сталося, що 9-річний хлопець вільно взяв рушницю? Чому стріляв у сестру? Лиш уявіть, зброя лежала там, де діти легко могли її дістати. Лежала тут в коробці? Так. Богдан розповідає, що підстрелив Ангеліну випадково, начебто вона вискочила в той момент, коли він саме натиснув на курок. Ну, я стояв тут, а вона йшла. Я її не побачив, він стрелив її в плече. Потім вона впала. А я позвав маму з папою. Але шокований батько говорить, син вистрілив у сестру навмисно, бо вона насварила молодшого за те, що взяв зброю. І вона на нього почала, ну, крикнула, що типа, папа хіба тобі розрішав? Він каже, що так, розрішив. Вона почала на нього кричати, ну, накричав, я типа занесу. Вона обернулася йти в кухню літню, і він, виходить, вистрілив у спину. Сам батько визнає, давав малому синові користуватися рушницею, але виправдовується, навчав і суворим правилам. Я сам за то, скільки дітей учу, що зброя, заражена, не заражена, вона на людину взагалі не направляється ніколи. Навіть дітські оці шарикові продаються. У поліції подію поки кваліфікують як завдання легких тілесних ушкоджень. Відповідати ж доведеться батькам. Виявляється, сім'я вже давно перебуває під пильним наглядом соціальних служб. Як неблагополучна сім'я, вони були на обліку років два назад. Потім Олег, прийшовши з АТО, отримав кошти. Вони купили автомобіля, купили мебель, виправилися, все було в них нормально. А це знову почалося це катавасія. Вони десь працюють, чимось займаються? Ні, ніде не працюють і нічим не займаються. У сільській раді планують клопотати про позбавлення подружжя батьківських прав. Потрібно покарати і вплоть до того, що вилучити дітей. Олег Антонович полюбляє горілку і жінка також полюбляє горілку. І за цього страдають їхні діти мали. Чоловік і жінка обіцяють виправитися. Інцидент, кажуть, став для них наукою. Я вже дві ночі взагалі не сплю. Сижу тут на стульчику коло веранди, я не можу спати. Я думаю, як моя дитина. Ангеліна зараз уже почувається краще. Щоб не нудьгувати в лікарняній палаті, грає з татом у шахи. Чоловік біля доньки цілодобово. В тому, що сталося, винуватить себе. Ну, для батьків я можу одне сказати, що зброю, хоч вона пневматична, що без нагляду уші не залишити. Бо може бути такі послідки, що я не бажаю нікого. Поки ж можна з упевненістю вважати, що сім'ї Олега таки пощастило. Адже рік тому в сусідньому селі такі самі розваги з пневматичною рушницею закінчилися смертю для 11-річного хлопчика. Куля влучила дитині у голову. Якщо у вас є вдома наявна зброя, зберігайте її у шафі металевому або сейфі, замкненої на ключ.